Сьогодні ми з вами розпочнемо приготування торта малиновий баунті. Та в першу чергу ми з вами приготуємо шоколадний кокосовий бісквіт. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Тож я дістала їх з холодильника десь за 2 години до приготування. Вбиваю діжу міксера 4 яйця, і вони в мене заважили 216 грам. До яєць відважую потрібну кількість цукру. Для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для початку просію потрібну кількість борошна. На сито відважую відразу всю потрібну кількість какао. Та ще додаю трішечки кукурудзяного крохмалю. Також сюди ж додаю розпушувач. Та тепер все разом просію до борошна. Перемішую все між собою вінчиком до однорідності. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока. До молока додаю вершкове масло. Та сюди ж відважую потрібну кількість кокосової пасти. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та доводжу молочну масу до кипіння. Пройшов час, та мої яйця з цукром перетворились в білосніжну пишну масу. Та додаю до збитих яєць третину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу додаю до тіста третину гарячого кокосового молока. Робить мій міксер буквально декілька обертів та додаю до тіста всі сухі інгредієнти, що залишились. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість та виливаю все гаряче молоко, що залишилось в ковшику. Тісто вийшло дуже ароматне, воно дуже ніжне та повітряне і гарно тримає свою форму. Готове тісто переношу в уже підготовлену форму. Та тепер ставлю свою форму з тістом у вже розігріту до 170 градусів духовку. Час випікання бісквіту в моїй духовці 50 хвилин. На готовність перевіряю бісквіт дерев'яною шпажкою. Кільце з бісквітом я перевертаю вверх дном на решітку та відразу знімаю з бісквіта фольгу. Та ось так залишаю бісквіт спокою до повного охолодження. А коли це сталося, вирізаю бісквіт з кільця тоненьким ножем. Бісквіт вийшов дуже високий, і мене це дуже радує, адже для нової начинки для торта нам потрібно розрізати цей бісквіт аж на 5 коржів.